Чи виходите так коли-небудь на сцену? Так ні, але... Може, сходив кудись? Це був перед тим у твій церковий номер, а це мене не чудесний. Іване, що я мав співати? Так ти мене теж, я не сподівався, що ти зараз на сцену поблизиш, що мене спотикаєш. Коли до гурт твої грифон? Ні. Ні? Я сам виберу. А коли до гурт твої хіба ні? Ні, ти сказав, коли до гурт твої грифон, то я звикав. Ну, добре. Кінька з Пантерою. Трошки, напевно, перейдемо до бубабістів. Настрій такий бубабістський з'явився. Так. І... Але все-таки я серйозно на твору почну такого лицарського набірщі Юрка Андруховича. Грифон. Я не мав печаль.
співати разом всі. На вірші Віктора Неборака «Клітка з Кондерою» співати треба наступні слова. Гітара в пальцях ловилася, на звуки вишукання ласа. Для вас навіть тут мікрофони є посередині великі, бачите, в мене є, у вас є. Гітара в пальцях ловилася, на звуки вишукані ласа. Всі разом 3-4. Гітара в пальцях ловилася, на звуки вишукані ласа. Гітара в пальцях ловилася,
невесно небо. Потому что мы практически на вас.